Я хоч за знаком гороскопу риба, проте плавати не вмію. А плавати красиво – це взагалі не для мене. Проте сьогодні поговоримо з вами про, знову ж таки, спортивні здобутки, про Олімпійські ігри. І сьогодні в ранковій студії переді мною сидить прекрасна, спортивна, красива Аліна Шинкаренко, українська плавчиня-синхроністка та бронзова призерка Олімпійських ігор. Доброго ранку! Я дуже рада, що ви до нас завітали. Я знаю, що ви завітали до нас з медалькою. Чи можемо ми її показати на всю Україну? Звісно. Та-та-ра-дам, та-ра-та-та-та-та-ра-дам. Так, о май гад. Я, знаєте, обожнюю, коли можемо в студії доторкнутися до історії і показати все ж таки цю медаль на всю Україну. В першу чергу хочеться вам подякувати. Подякувати вам за цю медаль і запитати, чи пам'ятаєте ви свої відчуття, коли от вам кажуть, все, ось ваша перемога, будь ласка, медаль. Конечно, это, знаете, наверное, такие ощущения, которые ты не забудешь никогда. Просто какая-то радость, непонимание. Ты даже сначала не веришь, что все, ты с медалью. Это впервые в жизни, в истории синхронного плавания. Так, вы взагалі были первой командой, яка на Олимпиаде, украинская команда, принесла такую перемогу. На вашу думку, а чому так сталося? Інший рівень підготовки? Чи більше жага до перемоги? Що це? Даже не знаю. Наверное, тренера сделали все прям максимум, чтобы уже этот состав точно взял эту медаль. И сейчас только будем подниматься выше и выше, чтобы взять, чтобы Украина уже взяла золото. Скажіть, будь ласка, а коли ви вперше взагалі потрапились в професійний спорт і чи це було по вашій волі? Ну, взагалі в спорт дали батьки, було не по моїй волі, а більше по медичним показаниям. Ух ти. Ну, як-то з дитинства воно пішло, що завжди-завжди була в спорті, потім вже переїхала в Харків, стала в юношеську збірну, ну і там вже, понятне діло, цілі, це олімпійська медаль, ти йдеш до кінця. А от саме як ви готувалися до олімпійської медалі? Це все ж таки у вас така командна гра. Це, знаєте, ви більше приділяли увагу собі як людині, яка може доповнювати команду, чи це все ж таки більш командна робота? Ні, звісно ж, командна робота, тільки всі вместе з тренерами на одній волні. Єдинолічно точно ні, тільки команда. Скажіть, будь ласка, а саме що для вас було найскладнішим, тому що 2020 рік перенесли на 2021 рік ці змагання. От що було складніше, чи можливо це було для вас легшим? Наверно, було дуже складно пережити цей момент, перенос Олімпіади, але все одно вже діватися нікуди, тебе приходиться з цим миритися і починаєш шукати позитивні сторони цього всього. Типа, вот у нас будет еще один год подготовиться, мы будем еще лучше, мы точно возьмем эту медаль, наверное. Поэтому старались больше на позитиве идти. А що ви відчуваєте, коли, ну, знаєте, якщо говорити про людей, які не під водою, та, змагаються, вони відчувають публіку, вони бачать, що відбувається довкола, а ви ж, по суті, весь час в стані води. От що ви відчуваєте, коли там? Ну, ми ж все-таки буваємо на суші, і коли на суші, дуже приємно слухати аплодисменти, крики, ти все одно чуєш дуже сильно цю атмосферу і підтримку болельщиків. А хто вас найбільше підтримував під час змагань? Наверное, тренера. А батьки? Родители, да, конечно. Но все-таки тренера с тобой рядом, девочки. Да, вы лучшие, вы сможете. Наверное, вот на первом месте больше тренера, которые всегда с тобой рядом 24/7 в момент соревнований. А ось бронзова медаль, це була фінальна ваша мета? Чи є якісь фінальні? Так, це, так сказати, така фінальна красива точка на моїй кар'єрі спортивній. Так, чекайте, а ваш вік? 20? Ну і що? Так? Да. Ну, ні, просто... 23 вже. 23. Розумієте, 23 бронзову медаль мають не всі. Ну. 23 не всі цього досягають. І те, що ви в 23 вже дійшли до своєї цілі, це вражає. Дійсно, це захоплює. Проте, а чому ви вирішили зупинитися на цьому? Ну, зупинити. Ну, не знаю. Хочеться йти далі, оскільки всього, як би... Много чего уже достиг, как бы золотая медаль чемпионата мира есть, золотая медаль чемпионата Европы есть. А, ну, в принципе, да. Заслуженный мастер спорта Украины, как бы не хватает только золотой олимпийской медали, но я думаю, уже это сделает следующий состав.
А ви будете тренувати, чи ви плануєте взагалі в щось інше направитися? Ну, зараз я тренірую маленьких діток, обучаю плавання, таких зовсім маленьких. А от що для вас, як для тренера, найголовніше для того, щоб виховати професійного спортсмена? От важиш виховувати, тепер виховуєте ви? Наверно, щоб ребенок в першу чергу не боявся, довіряв тобі і слухав тебе. Тому що, коли ребенок боїться, він закривається в собі, не слышит, ти не можеш справити ошибки, це тяжело довольно працювати. А от саме спорт, наприклад, як плавання, він допомагає людині ось так розкритися, не боятися? Да, конечно. Вообще рекомендуют маленьких деток отдавать на плавание, потому что это развивается иммунная система, развиваются все процессы организма быстрее, поэтому со всех маленьких надо отдавать на плавание обязательно. А от якщо ви зараз тренуєте, вже поки що золото відкладаємо, чи є ймовірність того, що ви зараз рік, так знаєте, попрацюєте і потім, хочу золоту медаль? Ні, я думаю, нет такой вероятности, думаю, нет. А що у вас зараз в пріоритеті, яка ціль? Цель, наверное, родителей перевести к себе поближе, потому а что они остались в Донецке. Ми можемо, в принципі, зараз передати їм вітання з ранкової студії і побажати щось, якщо ви хочете. Ми можемо скористатися можливістю. Мама, мама, я вас люблю. Быстрее переїжджайте ко мені. Скажіть, будь ласка, а чи можемо ми з вашої точки зору підсумувати, якими були ці змагання саме для спортсменів? І чого б, можливо, хотілося покращити для спортсменів у наступному році, щоб змагання давалося їм легше, щоб підготовка давалася легше? Іменно в общем спортсменів? Так, так. Ну, даже не знаю, сейчас Украина делает максимально все для спортсменов, поэтому желаю только, чтобы все больше развивалось, особенно в синхронном плавании, чтобы строились бассейны, потому что очень мало баз, и синхронное плавание не сильно развитый вид спорта, очень мало людей знает про него, поэтому все-таки хотелось бы, чтобы оно больше развивалось в Украине, больше было деток, которые занимаются синхронным плаванием, мы строились обязательно бассейны для этого. А вот зараз, якщо ви кажете, що ви тренуєте, в принципі, є багато басейнів, чи популярнішим став цей вид спорту після такої перемоги, чи більше почали дітей віддавати? Ну, не знаю, поскольку я тренирую именно деток не в синхронном пока, а просто обучаю плавать. Для начала, поэтому даже не знаю, не могу вам сказать. Ви навчаєте плавати, а якщо синхронне плавання, то чим найголовніше відрізняється? Що потрібно знати, щоб бути професіоналом синхронного плавання? Що потрібно вміти робити? Ну, на вашу думку, це, можливо, концентрація, можливо, відчуття. Да, наверно, концентрація, потому что в синхронном плавании очень такой сложно координационный вид спорта, поэтому надо очень хорошо чувствовать свое тело и, конечно же, очень внимательно слушать тренера. Мені взагалі цікаво завжди, як ви ж одна одну, в принципі, ну, ледь бачите. Як ви робите цю синхронність? Як вона відточується? Музика. Ми розчитуємо музику на счет, і під водою висять, звісно ж, динаміки, ми слухаємо музику, і тому вважаємо. І, повірте, за стільки років тренування в місті ми друг друга відчуваємо на всі 100%. А ваші колеги, вони вирішили зупинитися чи продовжують кар'єру? Ну, кілька дівчинок залишилося, кілька дівчинок теж ушли. Ви розділились напополам. Ага. А скажіть, будь ласка, чи може бути цей варіант, що дівчата, які залишилися, вони будуть в новому составі і вже ось в 22-му році також будуть змагатися за перемогу? Звісно. Так? Звісно. Тоді давайте ми з вами на завершення спробуємо побажати щось вашим колегам і звернемося, можливо, навіть і до всіх українців з таким новорічним побажанням. Да, я желаю девочкам только победы, конечно же, золотую медаль на Олимпийских играх, потому что это, наверное, мечта всех спортсменов. И желаю счастья, любви, здоров'я всем українцям. Я вам неймовірно дякую, тому що ви, як мінімум, здійснили мою мрію, я отримала бронзову медаль, поспілкувалася з професіоналом з плавчині, тому що я плаваю, знаєте, як топорик. Ось, а я нагадаю, хто сьогодні у нас був у ранковій студії, Аліна Шинкаренко, українська плавчиня, синхроністка, бронзова призерка Олімпійських ігор. Так, хочу вам поставити всім по 12 балів за те, що переглянули це відео. І ми і надалі будемо інформувати вас класними та інформативними сюжетиками. А найголовніше, щоб отримати гарну оцінку, нам потрібна ваша увага, ваші лайки, ваші коментарі, і ми будемо дуже старатися, щоб вам завжди з нами було цікаво.